Хто як? Well, spill it. Гори на полонину, там кліма для здоров'я. You're a touch pale, buddy. How about the... Очі моїх не бачили долу, ці бандюки звіри на дупа. Stay out of trouble. Поутарити, бо топ зараз гарно за життя і правильним лобом. Соп! Later. Надо б того підора приложити лучше, щоб лише потім не видно. Отработали! Больно! Oh.
Без команды не расслабляться! Не спать! Ждем противника! Не уйдешь отсюда, гад! Обалдеть, з автоматом. Що до мене не доходить, для кого старається? От лайно. День та дітка. Ворожці. Ані тобі хабара, ані якогось приварку. I'm listening. Hey there. Послухайте, хлопці. See you around. Слухаю тебе. Не живете, ну ти йдіть козами іншим поджити давай. Ну, фанатики чутка. Не значить, окей. Нема розуму, значить недоумок або доловець. Зону під контроль. Обалдеть, з автомат. Тут до них не доходить, для кого старається. Мастер, ну? Ну, прийшли ми сюди. Ну, ти що? Де ж ми? Центр зони. Артефактів на дві дулі. Різної погані мені тут, і там отак от вистачає. Що хвилини крити треба? А вони все чупляться, не чупляться. Ні, ну я не... Да.
Я-то думал, стоит только выжигатель пройти, где-то тут за ним и Клондайк-артефактор, и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак. Но знаешь же везение свое идиотское, артефактник. Одни тропы нехоженые, и твари некормленные. Сейчас будет музыка. Капет, як усе хрен. Навкрою суці накалам і кайфом шкіт. Та досить уже. I'm listening. Pop in sometime. It can be fun around here. I'll be home. А ще я якось чу. Увечері зібрав контролер усякої звірини та і товкмачу її. Значить, з раннього рання сілію з копою не кидаємося на найближчий табір сталкерів. З одного боку заходять псевдособаки, з іншого підтягнеться плоть, а у центрі на прорив рушить загін зомбі. А сам я уважно стежитиму за вами зі спостережного пункту, от цього глибокого та надійного підвалу. Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Що так і надалі буде, в гробу я бачив ваш хвалений Клондайк. А от чим я ще слышав. Один свободовец говорит другому. Знаешь. Я больше никогда в жизни не буду есть рыбу. Это почему? Да я им вчера обещал. Ну ты выдал! Что за выдал? Класс! Правду про него кажут, чем брешут. Завалиться бы сейчас подрыхнуть. Хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм грець, але ж... Ось таке вам ім'я. То без цього, курва, то каш. Не, ну хто б то знав, як мені ж зараз додому скочити, як воно мені додому змусить. Таке значить доля. Нічого не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно й буде. А ось таке, хтось знає? Якось оце йдуть бувалий сталкер та новачок зоною. Тут раз,
в одному місці бували разом зупиняється, як укопаний. І так тихенько каже молодому: чуєш? Оце зараз повільно йди до оного того дерева. Зеленина в шпиньках, ледь знаєте, чи не поповз, аж убив. Доліз якось і стоїть, руками показує, а далі що робить? А бували радісно. Оце так і родять. Здорово, брате, ти щось що розказати хотів? Закопати були готові, а нині он... Wonder again. Next. Well, spill it. Take care and stay healthy. Прийшли ми сюди. Ну, що? Де ж ми? Центр зони. Артефактів не відчуває. Різної похоні мені і там отак от вистачало. Thank you.
Прийшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, то його в армію йому якраз і місце. Щось конкретно не бремиться. Погодка підозріла вона якась. Слухаю тебе. І вчора також підозріла була. І завтра 100% ще підозріла. Wonder again. Stay out of trouble. Не уйдешь отсюда, гад!
Come on over, bro. Бракує дівок в лісі. See you. Hey, bro. Howdy, ho. Слухаю тебе. Ні, не нравится мені тут. Скорей би назад. Зота руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з дуговцями всі тут є. Соп! Later! Скорей бы назад. Не, щось не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Ні, ну нормально, що раз нема, значить людей зірина бігає, аномалі купа. Значить можна ось таке лайно гаму завалити. Та унікальне ж місце. Вивчати і вивчати, відкриття робити, людям розповідати. Як курси вам мовчать, або казки розповідати. А хто правду каже, або хоче там поки жити, одразу цоп за орля. Там клімат для здоров'я корисний, а тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго, ці пандюки, зірина тупа. Не доходить, для кого старається. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж, головне, не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм пояснюють. Що дадуть, те й жируть задоволені, як одна тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе більше. Радісно, підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким паслюкам бурять. Здоров був, брате! Ти щось розказати хотів? Wonder again. Next. Take care and stay healthy.
holster your weapon. Immediate assistance. We won't hold out for more than 3. Wonder again. Stay out of trouble. What's up, bro? Come on over, bro. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти, все, курва, під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіот. Pop in sometime! Слухаю тебе! It can be fun around here! Hey there! See you around. Hey, bro. Не, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочу чого не по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо. Щоб пішло. Слухаю тебе. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Эй, бро. Не, кто як, а я хочу до дому. Горы на полонину. Там клімат для здоров'я корисний, а тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго, ці бандюки, звірина тупа. От як воно завжди виходить, тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піз його знає, яка цяця стає. You're a touch pale, but... Next. Take care and stay healthy. Які он де по ній шаряться? Go.
Слухаю тебе. Алло! Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. На шиї первака доброго, щоб усіх вставило. See you. Howdy ho, I'm listening. Sup! Later! Слухаю тебе! Хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм рити, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючий. Головне, надтості не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он небо ні шаряться. Бракує дівок в лісі. Я, ну хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені залишає. Доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. Капець, як усе гребло. Навкруги суцільна каламутка.
і кайфовуєш. Бракує дівок в лісі. Find a way out. Help. We're running low on. Longer. We've been without water for 2 days, requesting a rescue mission. Head. Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним словом. How'd they go? Бракує дівок в лісі. Hey, bro. Hey there. See you around. Come on over, bro. Ей, вчора також підозріло було. А й завтра 100% ще підозріліше.
Pop in sometime. Ну, розповідай. Уважно тебе смотри. You're a touch pale, buddy. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного запитати. Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately! А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, что это штука. Що в місті почалося, може бути до вас? Що тут почалося? О, ти, довбаний курва, вояки, скоти, лишили би до вас. Щоб усім, хто вільно жити хоче, чтобы на місце знайшлося. The emission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up.
Лимончик тобі, на тебе, сука, ёбка! Лови гранату, фраер! Ти орел! Дивись, куда лимоны бросаешь! Я ж тебе гранату уже! Папа! Пиздок, фраер! Ну я подорвал! Прикрывай! На, сука, ёбка! Дивись, куда лимоны бросают! Тихо, тихо! Это нам клюнуло! На, хай, хавай! На, сука, хавай! Капец тебе! Капец вам, падлы!
You think you're hot? Мне фрейра. Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! А я таки назбираю на власний будиночок, що біля річки є, ліс поруч, ні радіації тобі, ані звірини, а
Они под люк резных. How they hold? Hey, Stalker. How are you? I'm listening. How they hold? Ну, поехали. Эй, значит, эй, окей. I'll be home. Обалдеть, за автомат. Что до них не доходить, для кого стараюсь. Мне, значит, я думаю, ты как-то не вон. Нема розуму, значит, недоумок або долгови. Hello! Під контроль. Attention! Attention! An emission is about to hit. Find cover immediately. I'm listening, man. Wonder again. You don't... Stay out of trouble. Yeah.
Концентрати суцільні. А вдома уже ще як було. Come on over, bro! А баба домашнього на стіл. Гарячого. А ось так я вам як. Pop in sometime! Hey, bro. It can be fun around here! Hey there! See you around! Слухаю тебе! Азота, руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Ну, порадовал, порадовал. Не той уже хабар пішов, не той. Може, зав'язувати пора? What's up, bro? You're a touch pale, buddy. Next. Руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Слухаю тебе. Бракує дівок в лісі. Thank you.
Вернешься, Франк! Карачун тобі! Лимончик тобі пендосина! На, хаве гранату! Я дырявый! Хавай гранату!
подперли!
Thank you.
Come on over, bro! Водка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла була.
А й завтра 100% ще підозрілішим. Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заоздує нос. Pop in sometime. Слухаю It can тебе. Be fun around here. Hey there. See you around. What's up? Здорово, брате. Ти щось розказати хотів? You're a touch pale. Ці кляті довговці вже запарились. Самі по-людськи не живете. Ну, то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чистують. Stay out of trouble. Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх ставило. Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Howdy ho.
I'm listening. Алло! Головне на тосі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять, як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Слухаю тебе. Соп. Later. Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калам і кайфовуш. Здоров був, брате. Ти щось розказати хотів? Wonder again. You don't. І ніколи ж головне не прокинуться. Тут вірять. Next. Твою мать! Лимончик тобі, пендосіна! Thank you.
би товар, який вартий. I'm listening, bro. Тут не росте хаїм грець, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючий. Щось конкретно не премениться. Погодка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла була. Та й завтра 100% ще підозріліша буде. See you. Howdy ho. Hey there. See you around. Не, не нравится мне тут. Скорей бы назад. Не, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фуфло одне, але ж із шкіри бреться усе б йому командувати. Особливо наверх швидше пролізти. Ну ти йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно, ото його в армію йому якраз і місце. Ну, розповідай. Уважно тебе слухаю. Wonder again. Бракує дівок в лісі. Stay out of trouble. Перва добро, щоб усіх вставило. Алло! Папін sometime. It can be fun around here. Не розслаблятися, ні в Їм що? Їм хорошо. Сидять собі з мене. Твою мать! Hey, bro. Hello? Головне на тосі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться.
See you. Howdy ho. Sup. Later. Господи, хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не розпихай і вгрити, але ж засада. То без шишок курвать, то кашлючий. Мне тут. Скорее бы назад. Так хай им греть, ті кляті долговці вже запарились. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чорти. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Не значить ідей, партій. Тут нема розуму, значить недоумок або долгови. Зону під контроль. Обалдеть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається? Полігон. Ні, ну нормально, що не думаю. Раз нема, значить, людей, звірина бігає, та аномалій купа. Значить, можна усяке лайно гамузом валити, та? Та унікальне ж місце, ну. Вивчати і вивчати, відкрити... How goes the hunt? Людям розповідати. Як курва мовчать. Або казки розповідають. А хто правду каже, або хоче сам по собі жити. Одразу цап за горлянку. Повторити, бо то б зараз гарно за життя із правильним хлопом. От ведь іронія жизни, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові, а тепер під одною крышею живемо. Це так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Не, ну хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені все оздоїло. По-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло.
повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. А у Азона руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. До Прип'яті, скільки то всього про неї чула, бачити до пуття й не бачить. Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Як вона мені це оздує? Господи, ти боже. Ну, розповідай. Уважно тебе слухай. You're a touch pale, buddy. Next. Take care and stay healthy.